Привіт, привіт, друзі! Привіт! Ви не повірите, вчора зі мною сталася така халепа. Я відкриваю свій комп'ютер, а там просто не заходить на мою сторінку. Може, його взламали хакери? Що це таке? Що це може бути? Що це таке хакери? Мені лячно. Хакери – це взломщики комп'ютерів, які обходять безпеку. Так, а що з моїм комп'ютером тепер? Я не зможу туди ніяк зайти? Можна віднести до майстра. А хто ж такі хакери? Це що, злодії? Вони як? Якщо в мене ноутбук стояв у столі вдома, як хакери туди пробралися? Є погані хакери, а є добрі. Погані їх ще називають кіберпреступниками, а добрі – це просто, які знають все про безпеку комп'ютера. Це якось страшно звучить. Тож ти говориш, що хакери, вони можуть зайти з будь-якого місця до якогось конкретного комп'ютера. Так. Вони навіть можуть не заходити до тебе в кімнату та не клацати цей комп'ютер. Так. А як же це відбувається? Ну, тому що вони розумні і вони дуже багато вивчають комп'ютер. Все, думаєш, знають про комп'ютер та як, що, куди пробратися і там, де чий комп'ютер знаходиться, вони можуть це все в інтернеті знайти. Як боротися з хакерами? Якщо ти знаєш про хакерів, то говори, як від них захиститися. Напевно, якось блокувати комп'ютер чи відносити до майстра регулярно, щоб він там дивився. Або, напевно, я згадала, що треба, напевно, ставити якісь паролі. Так. Які паролі? Напевно, не прості, а дуже-дуже складні. У тебе, як ти захищаєш свій комп'ютер від різних отаких злоякісних хакерських атак? Та в мене теж багато вірусів. Ну що ж, оце догралися, дожилися, що в нас бідні комп'ютери з вірусами, і хакер може запросто їх туди прибрати, нових вірусів підкинути і взагалі. А як ти гадаєш, от хакер, да? Це професія чи що це таке? Ну, на любителя. То, щоб більше дізнатися про хакера, я спочатку пропоную тобі і вам, глядачі, послухати, а що ж наші діти знають про хакерів? Тож, слухаємо. Если вот сломался ботинок, как у меня, то надо ходить к хакеру или чинить самой. Он работает в интернете. Он вот так подставляет ногу и кто-то другой, и он должен не упасть. Хакер – это рокер, который играет на гитарах, на разных инструментах. Хакер – это тот, кто хакирует. Он играет в шашки и шахматы. Хакер? Я думала, что он делает. Он делает, что он хаперит. Он знает все про шашки, шахматы, там, физику. Хакер очень плохо. Бог создает его, а он разрушает жизнь. Например, вот антенна, к примеру, не работает вверху, а у нас интернета нету. Папа пытался что-то сделать, но не смог. Приезжал там хакер, попробовал. Он посмотрел, что там вроде с компьютером все в порядке. Пошел наверх, может быть, антенна не в порядке. Взял антенну и починил. Я маленький хакер. Я ще чула, що до комп'ютера можуть пробратися віруси. Ну, тобто наш комп'ютер може якось заразитися ними. Це що, він почне чхати та в нього підвищиться температура? Ні, він просто, якась програма буде дуже сильно не працювати та якісь файли, наприклад, дуже важливі, будуть видалені із комп'ютера. А ми якось можемо цих вірусів побачити на комп'ютері чи як? Ні, хакери можуть робити такі, як файли, в яких вже є вірус, і їх треба чи не закачувати, чи відразу удаляти. А якщо я завантажую якийсь певний файл з інтернету, то звідки мені знати, є там вірус чи немає? От таке. Рано чи пізно вірус все одно з'явиться там на тій програмі, бо його можуть зламати хакери. Тоді треба одразу удаляти. Кого? Програму. Вірус, програму? Так. Чи комп'ютер в ремонт відносити? І комп'ютер в ремонт. У тебе було таке, що на комп'ютері були так. Віруси? Що ти робив з цим?
тато щось робив. Тато, напевно, сам їх заставляв туди, щоб ти менше грав в комп'ютер, так? А потім каже, да, хай там побудуть віруси, щоб Ярослав не грав багато в ігри. Так. А до речі, якщо грати в онлайн-ігри, або взагалі дуже багато використовувати, ну, або користуватися інтернетом, також ж можна спіймати вірус, якщо ти нічого навіть не завантажуєш. Напевно, так. І що тоді робити, якщо в тебе комп'ютер захворіє цим вірусом? Терміново. Дзвонити. Куди? В майстерню. Або відносити комп'ютер у сервісний центр. Там його поладнають, вилікують, щоб комп'ютер більше. А якщо один раз ти відніс його в майстерню, то більше комп'ютер не буде взагалі хворіти? Чи все одно він має ризик надалі? Має ризик. Все-таки він надалі буде заряджатися цими вірусами і хворіти на них? Так. Ой, складні ці комп'ютерні віруси. А що ж таке взагалі комп'ютерні віруси? Які вони бувають? Тобі відомо? Багато є різновидів комп'ютерних вірусів. Я пропоную просто зараз і тобі, і вам, друзі, дізнатися, які бувають віруси та як захищати свої комп'ютери від них. Тож дивіться наш сюжет. Кожен з нас хоча б раз у житті хворів на недуги, які виникають через потрапляння до організму вірусів. Так само і техніка, комп'ютер, ноутбук, смартфон може занедужати, заразившись вірусами. На щастя, людині такими вірусами заразитись нереально. Втім, ваш гаджет може серйозно постраждати. Що ж таке комп'ютерний вірус? Це злоякісна програма, що може потрапити до вашого приладу через інтернет, будь-який носій на кшталт флешки чи диску, або може бути встановлена разом із грою чи застосунком, до яких зловмисники заздалегідь її додають. Найчастіше збій операційної системи комп'ютера відбувається саме через віруси. Що ж вміють ці комп'ютерні паразити? Віруси можуть створювати копії себе, впроваджуватися до інших програм, видаляти файли, блокувати користувачам, поширюватися по всім носіям – флешкам, жорстким дискам, зовнішнім жорстким дискам тощо, які ми використовуємо і багато-багато іншого. Комп'ютерні віруси бувають чотирьох типів – шкідники, знищувачі, хробаки та жартуни. Шкідники, потрапивши до вашого комп'ютера, усіляко будуть вас дратувати. Наприклад, вимикати мишу чи клавіатуру, відкриватимуть чи закриватимуть програму без команди. Віруси-знищувачі спроможні видаляти з вашого комп'ютера різного роду файли та інформацію – системні файли, ігри, музику, фото, документи тощо. Віруси-жартуни шкоді вашій системі не зроблять, проте можуть налякати користувача. Наприклад, відкривати повідомлення про якусь помилку або блокувати гаджет. Якщо ви раптом помітили, що ваш комп'ютер дивно себе поводить, довго завантажується або на ньому зникають файли, то негайно несіть пристрій в сервісний центр. Там ваш гаджет вилікують, а хуліганський вірус знищать. А ще є такі люди, котрі можуть не тільки лікувати наші комп'ютери, телефони, ну чи інші електронні гаджети, а також створювати якісь цікаві для них програми. Як називають цих людей? Це програмісти. Так, що тобі відомо про них? Програмісти – це люди, які займаються розробкою програмного забезпечення. Ой, щось ти таке комп'ютерне сказав. Що ж це таке програмне забезпечення? Що це таке і де ми його побачимо? На робочому столі комп'ютера є різні файли, наприклад, там Word, Paint, Microsoft і всі програми в інтернеті – це створені саме програмістами. А ще, якби не було програм, то комп'ютер би просто не включився, так? Тобто, програмісти, що вони роблять? Як вони створюють цю програму, якими ми користуємося? Вводять спеціальний код. Великі такі коди, так, прописують повністю, як буде від початку до кінця працювати програма. Вони складають такий план дій. От, наприклад, ми клікаємо на якийсь там, да, хай там документ вордовський, так? Він відкривається, там з'являється купа різних там чого? Напису, що ми можемо клікнути, обрати там шрифт, обрати там будь-що, там текст, цифри, і це все запрограмовано. Що тобі ще відомо про програмістів? Що зараз це дуже популярна робота та дуже високооплачувана. А є в цій професії недоліки? Так, що треба дуже багато працювати, щоб стати гарним програмістом.
І це ж постійно треба працювати перед комп'ютером. Уявляєш, скільки, яке це навантаження на зір? Це ж дуже складно. А чи вчать десь на програмістів? Чи це може бути будь-хто, хто хоче володіти хобі комп'ютера? Хто хоче і хто займається цим. І вони потім стають програмістами. Дуже цікаво. Що тобі взагалі відомо про програмістів і де ми можемо їх зустріти? Де вони працюють? Ось якихось спеціальних компаніях. Або сервісних центрах, наприклад. Так? От, наприклад, заразиться наш комп'ютер вірусом, ми несемо його в спеціальний сервісний центр. І там ці спеціально навчені люди, вони знають, як там переробити програму, або видалити якусь певну програму, яка тобі наносить загрозу. Ну і таке інше. Ну що ж, ми говоримо та говоримо, давай покажемо програмістів. Просто в нашому сюжеті ми зараз і познайомимо вас з цією цікавою професією, тож дивіться. Мало створити комп'ютер чи якийсь електронний пристрій. Як гадаєте, що ще необхідно? Чи рухався б автомобіль без водія? Ні, так і комп'ютер без спеціальних програм навіть не увімкнеться. Для того, аби все працювало, потрібні люди, котрі будуть писати спеціальні команди для комп'ютера, реагуючи на які він буде виконувати ті чи інші дії. Цим і займаються такі професіонали, як програмісти. Ці спеціалісти розробляють схеми та програми для різних комп'ютерів. Вони створюють додатки, ігри, бази даних та багато чого іншого. І все це ми використовуємо в електронних носіях. Професія програміста є не лише технічною, а й творчою. Адже до створених програм висуваються суворі вимоги. Вони повинні не тільки допомагати у роботі комп'ютера, а й привертати до себе увагу, бути кращими та цікавішими за попередні. А тому хороший спеціаліст постійно вдосконалюється і не припиняє вчитися. Адже і технології, і комп'ютери розвиваються та змінюються дуже стрімко. А ще особливість професії у тому, що програмістам не обов'язково завжди бути присутнім на роботі. Вони можуть працювати з будь-якого місця на планеті. Все, що знадобиться – це комп'ютер, підключення до інтернету та метикуваті мізки. От, наприклад, Facebook або YouTube також є витвором спеціальних людей, котрі працюють з програмами, ну, власне, і з комп'ютерами також. І ми там є. Підписуйтесь на наші канали на YouTube та Facebook. Дитячий світ суспільного телебачення. Зустрінемося там, а також чекайте нас буквально за мить. Бувайте!